На турнір, що відбувся у молодіжному центрі Коломийщина, приїхало чимало друзів та товаришів Романа Фурика. Вони кажуть, що більш порядної та відданої людини годі було й шукати. Це якраз і є для того, щоб ми перебували у нашій молоді, ну, патріотизм, щоб вони пам'ятали про цих хлопців, які боролись за Україну. Любомир Глушков служив разом із Романом у лавах МВС, тому сьогодні прийшов віддати шану цій людині. Він завжди був дуже порядною людиною, хорошим товаришем, дуже відповідальним працівником, і мені здається, що всі ці якості якраз і спонукали його, коли виникла потреба піти на схід і захищати Україну. Із настроїв на перемогу прийшли на змагання футболісти міської ради, які перемагали минулого року. Я вважаю, потрібно проводити такі турніри. На превеликий жаль, що це турнір пам'яті, але ми пам'ятаємо, ми співчуваємо сім'ї, друзям. Прийшла на турнір і вдова Романа Фурика. Пані Уляна згадує, як її чоловік займався спортом. Він любив карате та мотоперегони, а у футбола із друзями ганяв щотижня. Сьогодні приїхали хлопці із Львівщини і його бойові побратими. І це дуже важливо, що люди пам'ятають і є пам'ять якась про мого чоловіка. Цього року чемпіонами стали футболісти атовці із Івано-Франківська. Другими у змаганнях були поліцейські Коломиї. А замкнули трійку призерів військові 10-ї гірсько-штурмової бригади. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Рубенчук, телерадіокомпанія «Раї».